На військовому арсеналі в Чернігові 8-му годину лунають вибухи. Стрілянина у Миколаєві, поранено людину. Міський голова звільнив начальника транспортного управління. Миколаїв готується до Дня захисника України. Вітаю! Новини на телеканалі «Миколаїв». У студії працює Валентина Гурова. П'ятого жовтня близько 4-ї ранку на території 6-го арсеналу Міністерства оборони поблизу селища міського типу Дружба в Вичнянському районі Чернігівської області сталися вибухи, що спричинили пожежу. У зоні вибухів складів боєприпаси поблизу міста Ічня відключено електро- і газопостачання. Станом на 11-ту годину на території складу триває пожежа та вибухи з різною інтенсивністю. Триває евакуація населення з зони можливого ураження. Евакуйовано 12 300 осіб, залучено 35 автобусів. Працівниками Нацполіції здійснюється патрулювання населення пунктів. Взято під охорону об'єкти критичної інфраструктури. З 4 години 22 хвилин закрито повітряний простір в радіусі 30 кілометрів. Рух залізничного та автомобільного транспорту призупинено. У прес-службі Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївській області повідомили про готовність Миколаївського гарнізону долучитись до ліквідації вибухів та пожежі на території арсеналу. 25 пострілів пролунали на проспекті Миру, 58. Невідомі у балаклавах та зі зброєю стріляли у 30-річного чоловіка. Його направили до лікарні швидкої медичної допомоги. На місце події оперативно прибула слідчо-оперативна група Інгульського відділу поліції та патрульні поліцейські. На місці саме перебував потерпілий. Це місцевий мешканець Миколаєвець, 30 років. У нього налічуються чисельні поранення кінцівок, тулубу та грудної клітини. Чоловіка було направлено до лікарні швидкої медичної допомоги. Поліцейські затримали двох з підозрюваних. Попередньо встановлено, що у конфлікті зі стріляниною приймали участь близько 5 осіб. На місце події перебував потерпілий, а також ще один чоловік. При ньому був пістолет. Попередньо травматичної дії він вилучений, а сам чоловік затриманий та доставлений до відділку поліції. Також свідки події вказали, що деякі учасники конфлікту зникли на автомобілі ВАЗ. Його наздогнали патрульні поліцейські в районі зоопарку. Там зупинили його, у салоні перебував водій, його поліцейські затримали, а також із салону вилучили два пістолети та попову рушницю, уся зброя, а також близько 25 гільз направлені на експертизу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство», санкція якої передбачає покарання позбавленням волі від 3 до 7 років. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини події та особи всіх учасників конфлікту. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич підписав заяву про звільнення начальника управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Олега Манушевича. Про це мер повідомив у понеділок під час своєї прес-конференції. Сфера пасажирських перевозок дійсно у нас є одною з проблемних. Сфера пасажирських перевезень у нас є дійсно однією з проблемних. Напевно, найбільш проблемних сьогодні в місті Миколаїв. Після сфери житлово-комунального господарства, напевно, все-таки друга. І завдання, яке я залишив Олегу Леонідовичу, терміни, пов'язані з завданнями, напевно, не завжди були реалізовані ним. І я не завжди розумів причини, через які він не міг реалізувати ці завдання. Напевно, йому некомфортно працювати зі мною як з керівником своїм. І крім того, Олег Леонідович живе в Києві. Його сім'я знаходиться в Києві. Як і іншим людям, які працювали в нашому місті, йому не зовсім комфортно працювати в Миколаєві чисто фізично, розуміючи, що його сім'я перебуває в іншому місті. Сьогодні патрульна поліція тимчасово перекрила рух транспорту по вулиці Адміральській. Тут відбулася репетиція свята до Дня захисника України. Військовий оркестр зіграв 3 марші, які пролунають 14 жовтня під час святкування.
Ми вибрали три композиції, які є основоположником нових сучасних маршів тріольних, які ми безпосередньо виконували на День Незалежності, на 27-му річниці Незалежності України, де був зведений оркестр. Зведений оркестр всіх оркестрів України, які проводили в загальному строю. Загальний зведений був оркестр, який також супроводжував на 24 серпня даний парад, проведення паради. Звучали, були написані композиторами хороші традиційні тріольні марші. І в нові, які написані вони були цього року, і були, як кажуть, запропоновані, і були, як кажуть, всі б їх почули, які вони не були написані. Чотирнадцятого жовтня українці відзначають чотири свята: День Святої Покрови Пречистої Богородиці, річницю створення Української повстанської армії, Українського козацтва та День захисника України. В цей день у Миколаєві заплановано низку заходів. Про них на своїй сторінці у Фейсбук повідомила голова громадської організації «Оберіг» Ольга Малярчук. Так, свято розпочнеться о 9-й годині на площі Соборній, одночасно з усією країною. О 9:30 відбудеться акція з масового виконання гімну України. Об 11:00 урочистий марш за участю військових представників силових структур і рятувальників. Проходження і виставка військової техніки. З 12:00 до 15:00 годин пройдуть національні гуляння з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці. З 15:00 до 18:00 годин виступи вокальних, інструментальних та хореографічних колективів області та міста, майстер-класи. А о 18:00 розпочнеться концерт за участі народного артиста України Олександра Пономарьова та гурту «Тартак». Це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».